Пане Миколо, знаємо, що нещодавно вийшла дуже цікава книга під назвою «Удавана Росія. Імітація величі і могутності». І один із розділів цієї книги написали саме ви стали співавтором цієї книги. І, зокрема, на ваш розділ йде в вашому розділі йдеться про Путіна і Україну і історію хворобливої одержимості саме Путіна Україною. Тож хочемо трішки поспілкуватися про вашу роботу, загалом про цю книгу і про роботу над вашим розділом. То чи можете розповісти, на чому ґрунтувалися ваші дослідження? І, зокрема, ваш досвід, чому, на вашу думку, Путін і його кліка настільки одержимі нашою державою? Ну, це дві різні історії. Одна – це моя особиста історія, як я взявся за цю тему. Я якраз в 22-му році був у Парижі в Інституті перспективних досліджень, коли почалася повномасштабна війна. І відразу виникла ідея у французьких колег скласти чорну книгу путінізму. Ну, щось на зразок чорної книги комунізму, яку Стефан Куртуа як редактор упорядкував років 20 тому, яка, до речі, перекладена була потім українською, також багатьма мовами. І от зробити щось подібне, таку от чорну книгу путінізму. Запрошено різних авторів, і оскільки я був під рукою, то мене попросили зробити саме про Україну, бо там різні теми. Ну, ви знаєте, що діяльність цього типу і цієї зграї, вона багатоманітна, має різні напрямки, а от саме, ну, Україна тепер якраз найактуальніша. Так що я працював фактично кілька місяців, дуже інтенсивно, то весь мій Париж зійшов на нівець, якщо хтось дуже заздрить, то не раджу. Це було кілька місяців пекельної праці, але розділ був завершений до осені 22-го року і війшов до цієї книжки, яка теж уже перекладається багатьма мовами світу. Я зробив українську версію, і, на превеликий жаль, вона поки що не знайшла, сама книга не знайшла видавця, так що я, ну, якби дуже принагідно скористався пропозицією Галини Зеленько включити цей розділ до книжки, яку вона впорядковувала. Він якраз дуже пасував до тієї книжки. І я дуже радий, що я, власне, і що стаття вийшла, і що я в доброму товаристві опинився. І я думаю, що і тема, вона справді важлива і актуальна. Очевидно, я минув рік чи навіть більше, так що довелося там зробити певний апдейт, певні оновлення, доповнення, зміни. А це не зовсім той текст, що у французькому виданні, але в кожному разі це, я думаю, що потрібна річ. А щодо другого вашого запитання щодо путінської одержимості, ну, звичайно, тут, мабуть, найкраще читати саму книжку і сам цей розділ. Я взагалі переконаний, що ця війна, вона, безумовно, вона була передбачувана, на превеликий жаль, і вона великою. Ну, очевидно, що можна було якимсь чином її зупинити, загальмувати чи якось скерувати втримати в інших формах. Те, що вона була, те, що вона ведеться 300 років, ми всі розуміємо. Але я вважаю, що в принципі тут же ж, що, з моєї точки зору, це проблема не самого Путіна, це якби одержимість всього російського суспільства. Я намагаюся показати, що вся російська ідентичність, оскільки вона має імперський характер, вона заснована на міфі про континуацію, про спадкоємність щодо Русі, і Україна тут фундаментально перешкоджає. Вона руйнує весь цей міф, руйнує всю цю тяглість, вона руйнує російську імперську ідентичність. Тобто вона робить такий екзистенційний виклик. У певному сенсі Путін має рацію, коли каже, що Україна – це антиросія, що це екзистенційна загроза для Росії. Тільки він не договорює, що це загроза і виклик не для будь-якої Росії, а саме для імперської Росії. Це просто, з іншого боку, це шанс для нормалізації. Якщо б Україні вдалося перемогти і подолати Росію, то, безумовно, це б неминуче призвело до ревізії, до перегляду російської імперської ідентичності, і, можливо, десь в якомусь майбутньому ця країна би стала нормальною, більш-менш нормальною. Бо сьогодні це, звичайно, це патологія, це, як казав наш великий співвітчизник, прореха на чоловічестві. Пане Миколо, а цікаво, чим різняться між собою французьке видання і українське? На яких саме аспектах ви акцентували саме французькій аудиторії, і що саме доносили от в контексті цієї одержимості Путіна Україною? Ага. Ну, ви знаєте, по-перше, французьке видання я робив спільно з Іриною Дмитришин, тобто я не настільки добре знаю французьку, щоб самому наважитися писати, і вона, звичайно, дуже конструктивно мені допомагала в цьому плані.
дещо роз'яснювала, дещо доповнювала. Тобто це в нас була така співавторська робота. Я писав англійською, а вона робила зразу з коліс, можна сказати, робила французький варіант. Я би сказав, що фундаментально відрізняються ці тексти. Ну, якийсь, очевидно, новий матеріал додався, тому що все-таки минуло понад рік війни з того, за той час. Але основна відмінність, це, звичайно, що доводиться іноземцям завжди доводиться пояснювати якісь деталі, які українцям не потрібні, бо ми, в принципі, знаємо так всі ці подробиці щодо Київської Русі, щодо там Хмельницького чи там Петра Первого, чи ну всякі такі речі, вони потребують для іноземців більших пояснень, ніж для українців. Ну, отакі, я би сказав, нюанси. А загалом відмінності не принципові. Концепція приблизно та сама. Я вважаю, що я проводжу дві концепційні лінії. Одна це, власне, щодо російської імперської ідентичності, яка є абсолютно патологічно сконструйована і не може жити без України, без поглинення України або знищення України. Це два варіанти. Перший не вдався, другий тепер намагаються реалізувати. І друге, це те, що Путін є якби еманацією, є втіленням цієї російської свідомості, російської душі. Тобто він не є якимсь винятком, не є якоюсь окремою патологією. Він є квінтесенцією цієї патології, яка існує на схід від наших кордонів. І, звичайно, я простежую цю еволюцію його поглядів, тому що я слідчу, він не від самого початку він мав цю обсесію, був інший трошки клімат суспільний, і я слідчу, були інші якісь пріоритети. Я показую, як поступово ця обсесія перетворилася в хворобу. Звичайний російський націоналізм, шовінізм, імперіалізм, він набував дедалі більш хворобливих, я б сказав сьогодні, параноїдальних форм. Пане Миколо, то чи можна Путіна і його кліку вилікувати від цієї хвороби, чи, можливо, їх легше пристрелити, як скажену собаку? Ну, ви знаєте, це складна дилема, тому що, бачите, тут же ж проблема не в Путіні. Якби йшлося тільки про Путіна і кліку, то ясна річ, що, звичайно, їх всіх варто було б так, як нацистських злочинців, відповідним чином покарати. А так, як приблизно, як соратників Гітлера, так, умовно кажучи. Але, на жаль, тут йдеться про величезну країну, величезний народ за кількісно, так, і більшість з якого патологічно хвора. Так що тут лікувати треба і дуже довго і тяжко. Я думаю, що лікування можливе. Ми маємо, зрештою, знаємо приклад нацистської Німеччини, яка була не менш хворою, та абсолютно фюрера підтримувала приблизно так само, той самий відсоток людей, що підтримує сьогодні Путіна. І очманіння було приблизно таким самим. Так що є медицина. Я думаю, що це, оскільки це психічна хвороба, це серйозна психічний розлад, то він потребує шокотерапії, на мій погляд. Тобто тут, звичайно, тільки справді якась фундаментальна режиму у війні з Україною, чи як вони виявляються з Заходом, може призвести до цього шоку і спонукати до переосмислення, до ревізії певних фундаментальних речей щодо себе самих, щодо того, чим є Росія, чи де її кордони до біса закінчуються і починаються, вони ніяк не можуть визначитися, де історія починається, зовсім не там, де вони собі уявляють, ну і так далі. Маса речей, які вони повинні переосмислити. І щоб спонукати їх до цього, безумовно, що треба, ну, потрібен якийсь серйозний шок. Умовно кажучи, так, ну, в рамках східної терапії це такий удар по голові має бути потужний. Пане Миколо, ви кажете, що ось ця ревізія і лікування Путіна, російського суспільства загалом може бути тривалим, але от цікаво, власне, скільки часу можна вкласти в оце слово «тривалість»? Скільки доведеться, можливо, років прожити для того, щоб побачити дійсно, що ось це деградоване суспільство таки виліковується? Ви знаєте, ну, сам процес лікування може бути швидким. Тут, бачите, набагато складніше здобути цю перемогу, яка, власне, буде для росіян шоком. Тому що після цього шоку, після шокотерапії, безумовно, одужання може бути швидким. Ну, це, знову ж таки, приклад Німеччини показує. А от здобуття перемоги, от досягнення цього шоку, це, звичайно, складний процес. І ніхто не знає, скільки це років може потривати. Ми бачимо, що справді боротьба дуже складна, кривава, болісна, особливо для українців. Так що тут я нічого прогнозувати не беруся. Але
Якщо така поразка відбудеться, то я думаю, що тут моментально відбудеться, ну не моментально, звичайно, але досить швидко. Тут почнемо, бо це теж буде складний і болісний процес, але це не до порівняння з тим, що ми маємо тепер. Я припускаю, що таке зцілення, ну нормалізація, вона можлива протягом кількох років, тому що люди, в принципі, дуже швидко перебудовуються, і в тому сенсі, що люди адаптуються. От сьогодні вони адаптувалися. В принципі, люди, населення, це досить таки пасивна маса. Вона достосовується до тих умов, вона насамперед думає про виживання, і от вона сьогодні і легше виживати от в умовах цього тоталітарного режиму, бути таким, як усі, думати так, як усі, прославляти фюрера і тому подібне. Але як тільки фюрера немає, вони відразу всі згадують, що вони завжди були проти. Це такий, знаєте, психологічний феномен. Зразу всі кажуть, а ні, та я ж там в глибині душі, я там завжди тримав дулю в кишені, я ніколи не любив. Так було, зрештою, ну, з усіма фюрерами, і зрештою, і зі Сталіним, і з багатьма іншими. Інша річ, що ця дуля в кишені, вона занадто глибоко захована. І так само, звичайно, завжди якісь сталіністи лишаються, і нацисти лишаються невиліковні. Це інша проблема. Але якщо йдеться про основну масу населення, то я абсолютно переконаний, що процес пішов би досить швидко за умови, звичайно, так мовити, доброго старту, за умови досягнення цієї шокової терапії, цієї фундаментальної поразки у війні. Повного краху режиму. На вашу думку, ось настання цього шоку, ось цього такого піку, може відбутися виключно через зброю, через збройну перемогу України над Росією, чи є ще якісь чинники? Я думаю, що так. Я думаю, що так, це, на жаль, єдиний шлях. Звичайно, що цим шоком не мусить бути взяття Москви українцями, що може бути технічно складно і може спровокувати справді ширий опір русських. Натомість якась символічна перемога на зразок, скажімо, там взяття Криму чи щось таке, це цілком може бути таким шоком. Взагалі якась серйозна поразка, яка може призвести до того, що сама ця зграя зі свого власного вожака. Тому що, в принципі, вожак тримається тільки доти, доки він здатен огризатися і вести цю зграю вперед. Але тільки він вагається, тільки він починає хитатися, тільки зазнає якихось невдач, поразок, я думаю, що самі ж вся ця банда його з'їдає. Це логіка, ну, всіх цих режимів такого типу. Ми маємо безліч історичних прикладів. Ну, зрештою, подивіться на останні місяці нацистської Німеччини. Там вже було цілий ряд був змов, цілий ряд намагань спроб було скинути чи якимось чином знищити фюрера. Ну, на жаль, невдалі, але вони були. Я припускаю, що тут буде щось подібне. Цей процес, він якби неминучий. Просто питання, на жаль, часу і зусиль, це інше питання. Пане Миколо, ну на сам кінець, якраз в контексті самої назви книги про імітацію величі і могутності, то наскільки зараз їм вдається підтримувати цей міф щодо величі і могутності Росії і російської армії, зокрема, і скільки він ще може тривати? Він глибоко закорінений, цей міф творився, бачите, він творився не тільки в останні роки. Він творився, принаймні, весь час в Росії, але Путін активно взявся за його реконструювання десь уже від кінця 2000-х, так, приблизно 2007 рік почалися весь цей психоз, все це побєдобєсі і тому подібне. Так що я думаю, що це все глибоко тепер сидить, і цілі покоління вже виховуються дітей на цих маніакальних ідеях імперських, так що воно глибоко закорінено, так що я ще раз можу тільки повторити, що без серйозного шоку тут не обійдешся. Але, в принципі, це лікування можливе. Ви знаєте, я от спостерігав, я провів останніх півроку в Японії, і мені дуже було цікаво, як тамтешнє населення оговталося від поразки, дуже серйозної поразки в Другій світовій війні, чи як вони називають, Великий Тихоокеанський чи Східноазійський. І вони оговталися, в принципі. Хоч для них це було теж, вони не могли повірити, що це ж, ну, що імператор капітулював. Це настільки було очманіння потужне, це імперське, націоналістичне, що вони просто не вірили, коли навіть почули цю звістку про капітуляцію, вони просто не відмовлялися прийняти цю інформацію. Так що, в принципі, ну, хвороба глибока, але я не вважаю, що вона невиліковна. Тут просто потрібні якісь дуже, на жаль, серйозні ліки.